У селі Іванівці Одеської області знайшли тіло зниклої 11-річної Даші Лук'яненко. Вона лежала у вигрібній ямі біля одного з будинків. Господаря помешкання Миколу Тарасова як основного підозрюваного доправили до відділку поліції для допиту. Чоловік уже має судимість. І за даними джерел одеського видання «Думская», він у злочині зізнався. Нагадаю, дівчинка зникла минулого четверга. Вона пішла на танцювальний гурток і не повернулася. На пошуки відрядили сотні силовиків, які прочісували усі околиці і навіть залучили авіацію. Наразі тіло дитини відправили на експертизу, щоб встановити причину смерті.